думи в світ летять, в хатки низькі й палати, як буде мир Христа рожденного вітати. Я зір підняв і глянь, в надземній красоті стояла женщина, не в сріблі золоті, а в простім, хоч зовсім не вбогім чистім строю, з лицем осяяним здоров'ям і красою. Хоч я між сестрами, як бачиш, не послідня красою й розумом. Та що ж, тому що бідна, то й власний рід мене цурався. І много-много днів так сиділа я серед плачу гіркого. І повела вона мене в сільські хати. Ходім народові з тим святом щедрувати. І далі ми в міста летіли між варстати, де тісно й вогко, де вдень сонця не видати. Чи ще ти будеш так журитись самотою? Не бійсь, коли ти сам, то знай, що я з тобою. Хоч все покине, я одна тебе не кину. Лиш ти люби мене, свою Русь Україну. І на чоло моє цілунок свій надземний зложила. Я й збудивсь в холодній хаті темній. Час поезії триває. Сьогоднішню програму ми розпочали різдвяними строфами Івана Франка, які поет озаглавив святовечірньою казкою. Одразу чітко названо рік, коли мав поет те казкове видіння, ознаменовано святом народження Божого Сина. Ось 1883 літа, як той родився, що став учитель, світло світа. І наприкінці позаминулого століття 27-річний Іван Франко ставить ті питання, які залишилися без відповіді до сьогоднішніх днів. І справджується твій завіт, болющий Христе, чи в світі виросло любви насіння чисте, що сіяв ти, чи став щасливший, кращий він? У 1908 році, після чверть століття каторжної роботи, де були і натхнення, і темперамент, і напруга інтелекту, але насамперед добровільна щоденна галера, з якої після тяжкого нервового зриву, зазирнувши за грань, Іван Франко пише гірке своє послання до музи. Мабуть, останнє. Вірш так і називається «До музи». Щоправда, світлих звернень Франка до цієї адресатки згадати не можу. «Знов кличеш ти мене, моя богине, в непроходимі нетрі тих часів, де правда родиться і правда гине, і де луна і гровище бісів. Нехай і так. Підем, моя ти люба, скуштуємо ще раз у тих земних і зирнемо в той вир, де всьому згуба. Ще раз пройдем по сховищах тісних, де жах і жаль, і мрії, і дійсність груба, і втомимось, і заснемо по них. Різдвяні свята для мене починаються ще в кінці жовтня, коли в повітрі так гостро вловлює запахи хвої і помаранчі, і коли в скрипінні тролейбусів у інших шумах міста починаєш схоплювати мотиви колядок. Різдво – це свято, коли ти дитина, адже хочеш цього чи ні, віриш у можливість дива, тому й віршів хочеться відповідних. Оцей дитячий захват і очікування у багатьох поетів. Різдво – це такий легальний спосіб стати зачудненим, зачудованим. Хтось із дитям удвох бродить різдвяним садком. Каже дитятко, я Бог, трусить сніжком. Кутає благодать їх найтихішим з садів. Пір'ям холодним реплять білі гусятка слідів. Старший у слід ступа, став посеред зими. Малому в подушку черпа неба із янголами. Знає, прийдуть королі, знає, клякнуть у млівіч, знає, гусятка малі попідростають за ніч. Ми з тобою з Гуцульщини, і оцей новорічний цикл, ну, різдвяний для нас, перш за все, правда? Я знаю свято Різдва
справжні. Це з розповідей мами. Моєї мами, коли її дитиною несуть на плечах батько до діда і несе через ліс на плечах, і потім відкриваються двері, її вносять в хату, вона входить в світло, тут все на столі, і тут така казка. І я такого ніколи не пережив, не тому що у нас цього не було. У нас це все було. Але коляди такої не було, як такої барвистої, розмаїтої, як учитися мами, тому що навіть в школі забороняли дітям ходити і колядувати. І це. Ну, ти жив, ти вже так, ти це прожив вже як моя мама. Тобто ти це прожив як на початку і всередині ще 20 віку. Ти це прожив як це сказати, автентичний гуцул, молодий. І це, мабуть, в тебе має бути більше поезії, ніж у мене. У мене тато з одного села, мама з іншого села. І ми спочатку дома колядували, там йшли до баби, коли вона ще була жива, до тети, там колядували. Потім збиралися в машину і їхали у Яворів. І там вже колядували всім там тіткам, дядькам і бабі, дідові. Я не можу тебе не перебити, Яворів, це всі основні наші різьбярі. Це наша аристократія гуцульська, народне мистецтво, шкребляки, корпанюки. Ну. Просто ти як на замовлення вищих сил. Але перед цим мене ще, пам'ятаю, тато возив за день до того, ми робили репетицію. Це діти. Збиралися, робили репетицію, повторювали колядки. І оце своїм відколядували і йшли вже колядувати чужим. Від хати до хати, оце так, як має бути. Вертеп там у нас такий був, ми робили з свічкою всередині. Одне з моїх найбільших літературних вражень року – поезії Володимира Базилевського з нової книги «Евтерпа в снігах», до якої я написав післямову. Автор із тих поетів, які завжди здатні здивувати. Це тим більше цікаво, що не так давно 80-літній Володимир Олександрович видав книгу поезії «Замінований рай», яка за темпераментом і за наладованістю енергією вислів Маланюка, земляка Базилевського, спонукала читати і перечитувати окремі вірші, фрагменти, строфи. От, для прикладу, «Скажений дощ». Він так завівся, впав у шал, так бив по барабанах площ, мов скоїть злочин поспішав цей рвійний, цей скажений дощ. Була тут явна ворожда, жага безпрограшної гри, аж задихнулася вода і ринула з утроби ринв. Та раптом він урвавсь і вмовк, сміх воцаривсь, де правив плач. Замерехтів небесний шовк, світила викотився м'яч. І помолодшав я, старий, піймався на гачок оман у місті цім, де княжив кий, звірів батий, палав майдан. Новорічно-різдвяний час, як на мене, це добрий час для читання спокійної поезії Юлії Стахівської. Це молода поетка, авторка двох книжок віршів «Червоні чоловічки» і «Верди». Вони наповнені чудовими образами, які ніби в країні див несподівано з'являються і причаровують своєю легкістю. Повітряні, рослинні, зосереджені на емоціях, спогадах, вони дають можливість відчути самих себе живими, оточеними буденним, але чудовим. Миттєвості, епізоди, фрагменти, чарівні скельця, у які ми заглядаємо, розуміючи, що світ той самий, але чому б не подивитися на нього трохи інакше, трохи з іншої точки зору? Як гарно вам у м'яких коконах досліджувати кожен метр сну і посміхатись тому, що життя – це малесенькі порції морозива, нанизані на ложечки мигдалин. І холод уже не дістане в підворітті фінку і не покаже її металеве ребро, єдиний зблиск у тьмі. Як гарно їм виходити із під'їзду в тиху пору близько другої. Двоє, а третій – син. І ще на руках. Малий, щасливий і заспаний. Дивиться на замулене небо. Якось непевно. І погляд його виноградний. Ніби котиться по тарілках батьківських облич.
Але жодної відповіді. Лише у мами вужик волосся спав, а у батька сіпнувся кадик, гостро, ніби гвоздика. Ще на самому початку нового століття і тисячоліття Володимир Базилевський надрукував вірш-фрагмент, який хочу нагадати також хоч фрагментом, оскільки він все ще не прочитаний так, як того заслуговує. Це в моєму сприйнятті вірш-роман, де реципієнт мимоволі залучений автором до співтворчості. Тут ключ не тільки до нинішнього Базилевського, а й до нинішнього поетичного мислення взагалі, коли метафора може бути виражена і, відповідно, відтворена в іншій уяві на різних рівнях. Цей поет-шістдесятник, який дебютував, коли деякі його літровесники вже мали книги своїх вибраних творів, нині найзначніше представляє своє покоління, яке залишиться прямим спадкоємцем розстріляного відродження. Народжений в рік лютого покосу, продерся він крізь ніч простоволосу, без булави та не без голови, і в'їдливо їх запитав, хто ви? Вони на те нічого не сказали і пояснили жестами, що слів його не розуміють. До вокзалу подався він, в смердючий пазик сів. Діставшись до потопної оселі, вхопився оком за гачок зі стелі. Опорний пункт колиски поколінь тепер схиляв до самогубства злобно. Посунув скриню, охнула утробно, більмом віконця блимнула чирінь, румовище безжив'я, пустка тлінь. Мить, що була змістовніша від слів, ні, не такою пам'ятав цю хату. Оговтавшись, припнув у друге зір до сволока, побачив хрест і дату, перехрестився і ступив у двір, зарослий буркуном і лободою. Космічний сад розцвів над головою, уже й мерці засовали кістьми, пірнальник місяць в божих водах плавав, а він все пам'ять розпинав. Він плакав і бурмотів. Хто я? Хто ви? Хто ми? Сичів питав, але не йняв їм віри. Вслухався у відлуння голосів, що озивались із сузір'я ліри, а може, із сузір'я гончих псів. Збірку «Евтерпа в снігах» Володимир Базилевський написав після 80-ти. Його муза, Евтерпа, муза ліричної поезії, добре знає свою стежку до Кастальського джерела. Коли це джерело сковує крига, воно не перестає пульсувати, воно живе і живлюще. Переселення душ. Не за компасом звір їх маршрути і зміну житла. Я чекаю тебе на зорі Альтаїр. Ця зоря у сузір'ї орла. Ще один поет, вірші якого, як на мене, пасують до новорічних і різдвяних перечитувань, це Юрій Андрухович, поет свята. Свято у самому коді його поетики. Адже Юрій Андрухович, як член Бубабу, тобто бурлеск, балаган, буфонада, вливається у карнавал, сповідує легкий, трохи хмільний, але сповнений свята спосіб життя і писання. Там, де нас немає і не буде, сніг упав на вежі і сади. В темряві жаріють без остуди вогники у вікнах зі слюди. Сяють ночви тесані до ладу, і м'яка для купелів вода. І зоря таємну має владу. Ляда, чоколяда, коляда. Нещодавно у одному з львівських кафе я слухав пісню групи «Мертвий півень», яка називається «Ми так жили, немов співали джаз». Це на слова Андруховича.
Це слова про атмосферу постійного свята, вічної молодості в декораціях прекрасного світу навколо. Місто навколо святкове, кафе святкові, люди святкові. Однак це не убезпечує від екзистенційного досвіду. Такої ночі перейду місток, ступлю на сніг і подолаю схил. Всього мене до мозку і кісток пройме мороз, о півночі сто сил. О ніч німа, пустельна і совина, цей холод, ця тілесна печія, матерія первинна, це провина. Як не моя і не Божа, то чия? Мої знання сумнівні і сумні, тому й жага нуртує, мов, аорта. І я не сам, глузлива пика чорта по-змовницьки підморгує мені. Беріть мене, панове, чортівня, тягніть у вир, де душу розітнуть, а там, де народилося ягня, про мене безнадійного зітхнуть. У славному місті Коломиї живе і працює один з найсамобутніших сучасних українських поетів Василь Рябий. До свого 65-річного ювілею він підготував третій том свого сонетарію. На сьогодні цей автор є автором 1500 сонетів. Ті, хто займається віршуванням, чи якось до цього причетні, безперечно знають, що написати класичний сонет справа, м'яко кажучи, нелегка, навіть виснажлива. Окрім таланту, вимагається ще й відчуття та знання вимог форми. Але і серед поетів у всі часи були й алхіміки, які чародіяли словом. Вони творили не тільки сонети, а й вінки сонетів, що вимагає ще більших зусиль. Отже, коротка довідка. Сонет – вірш із 14 рядків. У вінку сонетів – 14 сонетів і 15-й завершальний, що складається із перших рядків попередніх. І це ще не все. Кожен сонет починається повтором останнього рядка попереднього. Отаке воно – сонетне сплітання-переплетення. Комусь може видатися словесною еквілібристикою, але цим займалися упродовж віків і займалися видатні майстри слова. Я все-таки здивую вас. Василь Рябий написав 100 вінків сонетів і надрукував у книзі «Соло голос». І хочу всіх переконати, що це не мовні вправи, а повнокровна, натхненна творчість. Пора цвітіння – це нектарна повінь повінця до країв і понад край. У глибині духмяній пелюстковій напій богів і відкриває рай. Медовий місяць і вуста медові. Тому таке солодке слово в мові. Почитаємо сьогодні не тільки українців, а й переклади чудової світової класики. Прошу вибачення у випадку, що називаю його необхідністю. Прошу вибачення у необхідності, якщо все ж помиляюся. Нехай не гнівається щастя, що беру його як своє. Нехай забудуть померлі те, що ледве тліють у моїй пам'яті. Прошу вибачення у часу, що стільки світу змарнувала за секунду. Прошу вибачення у давнього кохання, що нове називаю першим. Пробачте далекі війни, що квіти несу додому. Пробачте відкриті рани, що вкололася в палець. Перепрошую волаючих із прірви за платівку з минуетом. Прошу вибачення у людей на вокзалах за сон о 5-й ранку. Даруй загнана надія, що часом сміюся. Вірш «Під однією зіркою» польської лауреатки Нобелівської премії Віслави Шимборської – це цілий ряд вибачень. Авторка вибирає найпростіше і найлюдяніше, адже воно і є найскладнішим і найближчим до божественного. Даруйте мені пустелі, що з ложкою води не біжу. І ти, яструбе, з давніх давен той самий, у тій самій клітці, завжди нерухомо задивлений у ту саму точку. Відпусти мені гріх, навіть коли ти опудало. Вибач мені, зрубане дерево, за 4 ніжки стола. Вибачте мені великі запитання за малі відповіді. Правдо, не звертай на мене аж такої уваги. Шано, будь
великодушною до мене. Стерпи таїно буття, що висмикує нитки з твого шлейфа. Не оскаржуй мене, душе, що рідко тебе відчуваю. Вибач усе, що не можу бути всюди. Вибачте усі, що не вмію бути кожним і кожною. Знаю, що поки живу, ніщо мене не виправдає, бо сама собі стою на заваді. Не ображайся на мене, мово, що позичаю слова патетичні, а потім докладаю зусиль, аби здавались легкими. Повертаючись до творчості Василя Рябого, зазначимо, що він може не тільки перейматись повнотою і музикою життя, задихаючись від ніжності і печалі. Поетові властиві і постійні сумніви та рефлексії про таємниці та загадки існування, про марність більшості високих людських устремлінь у складному і суперечливому сьогоденні, зітканому із людської злоби та зажерливості. Хоч, звісно, і не без гротеску. І пригадалося чомусь. А що, і навіщо пригадалось? Отак, ні сіло і не впало, і хоч собі мотай на вус. І хто ж насправді ти, і хто ж? Не мов би в небо тикнув пальцем, набридло бути сіроманцем, сумним відлюдником також. А до людини лиш півкроку, але ця відстань – маска року. Агов, не поле перейти. А так без свята зачерпнути надовше, скільки може бути буденний мотлох марноти. Обов'язково ми колядували скрізь Новораді стала і «Добрий вечір тобі». Але я пам'ятаю колись… В «Широкій долині» сталася новина. Оцю ми не колядували, але це мали запасну, якщо там сильно запросять в хату і скажуть, що ще щось заколядують. А оцю, що любили в УПА, ой, загороньки, закалинонькі, ми йдемо, коляднички з Україноньки, Христос нам це народив. Цю ні. І колись мені моя баба Катерина дала мені два зошити. Перший зошит – це зошит з колядками, які записав мій прадід, а другий, який переписав дід у підлітковому віці. І прадід був березою, той, хто водить по селу колядників. Ну і там були оці от колядки села Яворова, які я більше ніде не зустрічав, і в мене тепер є цей зошит, і там такі сюжети просто… Ну так, та. В Утулів є пісні та. Хроніки з Довбушем, з колядниками, так, з сюжетом, як Йосип з Марією йдуть, і що там з ними твориться. Ну, або Діва Марія сидить за одним столом з дорослими апостолами і тримає на руках дитя Ісуса, наприклад. Такий сюжет. Ну, і потім, значить, йшли, ну, це вже діти відходили, ну, а потім ходять вже дорослі церковні колядники, ну, і вони оці от колядки співають, яворівські. Моє найголовніше Різдво – це Різдво, яке відбувалося багато років тому, у місті, де я народився, де від хати до хати ходиш колядувати, де кутя і квасоля з узваром, де оселедець, який найсмачніше готує вуйна. І де кілька десятків разів під час різних ситуацій заколядуєш «Нова раді стала» і «Добрий вечір тобі, пане господар». Василь Шкурган – поет, який пише гуцульською говіркою. Цьогоріч у нього вийшла книжка «Деправді», тобто «Насправді». І я почитаю його вірш про гуцульську піч, де на кахлях старовинні сюжети, де кожна кахля розповідає окрему частину історії, а історія ця непроста. І піч можна читати, ніби книжку чи ікону. На дідовій печі олені б'ються, а з нижньої кафлі мисливця стріл. Генде вгорі крилато гніздються, беркути горді з карпатських гір. На середині хата і музика, троє троїстих усі в кептарях. Мацають струни полінця кусником, чічки розцвели на димарях. Є аж дві кафлі, ну, підмальовані. Фалити доста, бебравсей ліпив. Одна щербата, москаль по войні, прикладом торкнув, як діда бив. Піч в хаті старча, борщі наварює. Дід на печі домарит, щиту, люльку смокче, вуса дошмалює. Мене пантрує заків росту. Свято Нового року і свято Різдва Христового
нехай відведуть від нас всю марноту марнот, бо не все на світі марнота марнот. Це помилка еклезіаста. Бо є ще на світі поезія, і є ще казкова жінка із видіння Івана Франка, яка уособлює Україну-Русь. І вона все ще найбідніша, але вона ще є. Недавно я дізнався, що думку про неможливість поезії після Освєнцима Теодор Адорно ніколи не висловлював. Її філософові приписали. Час поезії триває.